Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. Коротко про головне сьогоднішнього випуску. Депутати почали підготовку до бюджетної сесії міської ради. Кременчуцькі промисловці зустрілися з мером Віталієм Малецьким. Та про те, хто ж сьогодні захоплював готель «Кремінь», розкажуть мої колеги. Не перемикайте. Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання президії при міській раді. 56 питань порядку денного буде винесено на розгляд наступної сесії міської ради, яка відбудеться вже 22 грудня. По більшості з цих питань члени президії вислухали доповіді та прийняли до відома пропозиції. На початку засідання міський голова Віталій Малецький зауважив, що на наступну сесію міської ради відповідно до порядку денного буде винесено чимало програм. Ми з вами зараз фактично переформатовуємо структуру виконавчого комітету і районних рад. Те, що створювалося за роки незалежності, 24 роки, нам треба з вами фактично за 3-4 тижні ввести в нову парадигму відносин, ввести в нову структуру, в нову систему. Це дуже складно, це дуже болісно. Можливо, в деяких питаннях це не зрозуміло, але давайте це робити разом, щоб ми мали на виході результат, який влаштує громаду міста Кременчука. Упродовж 2,5 годин члени президії обговорювали запропоновані програми, вносили свої корективи та зауваження по суті. Втім, були й такі депутати, які, досконало не вивчивши питання, просто піарились. Дві хвилини я хочу послухати. Дві хвилини, нікому не цікаво. Я хочу зараз дві хвилини послухати. Є необхідність? Мені є необхідність. Особисто, значить, для мене. Найбурхливіше обговорення викликали питання затвердження міської програми розвитку зовнішнього освітлення Кременчука, погодження інвестицій програми ПАТ «Полтаваобленерго». Про виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року звітувала заступник міського голови з фінансових питань Тетяна Неїленко. Окреслила Тетяна Григорівна і перспективи бюджету на рік 2016. Сьогодні є три варіанти розгляду проєкту саме державного бюджету на 2016 рік. Чому три? Тому що є три пропозиції щодо змін до податкового кодексу. Останній термін затвердження місцевих бюджетів є 25 грудня кожного бюджетного періоду. Тому ми за основу формування дохідної частини міського бюджету беремо ту базу, яка діяла цей рік 2015. З 1 січня 2016 року мінімальний розмір заробітної плати 1378 гривень, з 1 травня 1450 і з 1 грудня 1550. Завершуючи засідання, міський голова Віталій Малицький подякував усім за плідну працю та зазначив, що у ході засідань депутатських комісій за необхідністю до міських програм будуть вноситись корективи, зміни та доповнення. Засідання сесії відбудеться вже 22 грудня поточного року. Впродовж сьогоднішнього дня в деяких електронних засобах масової інформації Кременчука було опубліковано ряд повідомлень про події, пов'язані з діяльністю правоохоронних органів. Йшлося навіть про захоплення готелю «Кремінь» та озброєних військових в масках на вулицях міста. Всі ці події нам прокоментували у міському відділі поліції. Сьогодні на території міста Кременчука з самого ранку відбулося ряд санкціонованих обшуків, які стосуються саме виявлення діяльності, виявлення людей, які скоїли тяжкий злочин, який відбувся нещодавно на території Кременчуцького гарнізону. Під час даних заходів затримано ряд осіб, також зараз ці заходи ще тривають. Ніяких там людей зі зброєю або ж застосування зброї, в тому числі захватів приміщень, як оприлюднили деякі видання. Всі дії поліції та прокуратури в рамках закону стосуються саме обшуків, приватних домоволодінь, розважальних закладів міста Кременчука для виявлення порушення або ж встановлення осіб, які перебувають або в тій чи іншій мірі пов'язані з подією, яка трапилась нещодавно на території Кременчуцького гарнізону. Дане кримінальне провадження розслідується Головним управлінням Національної поліції України в Полтавській області. Задіяні слідчі з обласного управління, також співробітники прокуратури. Окрім цього, задіяний відповідний спеціальний підрозділ, так як ви бачили фото в місцевих засобах масової інформації, де
Люди зі зброєю – це дійсно спецпризначенці головного управління Національної поліції. На даний час ми маємо відповідний результат, далі проводимо заходи для того, щоб в подальшому оприлюднити інформацію, що стосується даного кримінального провадження і події, хто скоїв дане діяння і, скажімо так, всіх підозрюваних. Сьогодні в роботі засідання Верховної Ради України взяв участь і виступив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Ця подія викликала неабиякий резонанс у нашій країні. Кременчуцькі новини зв'язалися телефоном з народним депутатом України Юрієм Шаповаловим та попросили його поділитися враженнями від виступу віце-президента США. Далі пряма мова нардепа. Для України, я считаю, знаковый визит американского вице-президента. Украина после Евромайдана сегодня другая страна. И с его слов мы сегодня должны воспользоваться, возможно, как он отметил, последним шансом в строительстве нового демократического, свободного, экономически развитого государства. Второй момент, который сорвал, в общем-то, бурные аплодисменты, это момент о том, что Америка никогда, причем он повторил это 3 раза, никогда не признает аннексию Крыма. И это, конечно, нас, парламентариев, вдохновляет. Байден четко задекларировал позицию Америки по отношению к России, о том, что Россия сегодня агрессор, о том, что Россия сегодня поставляет боевиков оружие и разжигает войну на Донбассе. И весь мир в этом отношении солидарен. Украина поддерживает ее. Еще Байден обратил очень серьезное внимание на коррупцию, которая сегодня процветает в Украине. Как он выразился, ни в одной стране с такой демократией нет такой коррупции, как в Украине. И это должна быть жесткая, беспощадная борьба. Сегодня у Украины нет времени на раскачивание. Сегодня нужно проводить реформы, радикальные реформы. И мы все вместе должны работать как правительство, президент и парламент. Наповнення міського бюджету у значній мірі залежить від функціонування промислового сектору. Кременчук – місто промислових потужностей. Втім, нині ситуація вкрай нестабільна. Сьогодні констатували промисловці на зібранні членів Асоціації роботодавців міста. На нараду запросили і міського голову Віталія Малецького, аби спільно обговорити питання відновлення промисловості міста. У міську спілку роботодавців входять керівники усіх найбільших промислових підприємств Кременчука. Саме вони дають роботу значній частині кременчужан. Втім, сьогодні хизуватися особливо нічим. Ріст виробництва показують лише деякі підприємства харчової та легкої промисловості. А от у машинобудівництві – застій. Пов'язано це із російською агресією та закриттям для українських підприємств ринків збуту. Особо тревожна в настоящее время судьба машиностроительных предприятий города. Они же бюджетообразующие, особенно сложное положение предприятий в правобережной части города. Еще 1,5 года назад на 3 ведущих предприятиях района КВСЗ, Стальзавод, Крюковское карьерное управление суммарно работало 14,5 тысяч человек. Сегодня на них осталось работать в 2 раза меньше – 7,2 тысячи работников. Сьогодні через скорочення на промислових гігантах на обліку у центрі зайнятості стоїть близько 5 тисяч кременчужан. Промисловці пропонують створити свою єдину базу робітників, аби спростити механізм пошуку кваліфікованих кадрів. Нам треба створити базу даних ринка труда, вести культуру рекомендательных писем при приеме на работу, потому что зачастую мы не знаем необходимость в рабочей силе одного или другого предприятия. Рекомендательные письма при приеме на работе тоже помогут нам не тратить время на освоение новых специальностей, не тратить время на ізучення робітника. Серед причин складного становища у виробничому секторі вбачають промисловці і нестабільність у системі влади, яка спостерігалася у місті після трагічної загибелі Олега Бабаєва. Після того, як ми потеряли мера міста з вами, в місті теж ситуація була не краща в міському совєті і в горосполкомі. Почалось двоєвластіє. Затім почались определенные раздоры в депутатской среде, начали приниматься решения по земле для воинов АТО и на этой почве конфликты в депутатской среде и лишение депутатов права и присутствия на сессии. Мы это не поддерживали, это неправильно, никто не имеет права лишать депутата присутствовать на сессии городского совета, но это было.
Тож надії покладають на співпрацю із владою нинішньою. Ми надіємося на взаємопонімання з властю. Ми надіємося на те, що ми йдемо в місті, ми партнери і цілі у нас єдині. На конструктивну співпрацю сподівається і мер. Віталій Малецький наголосив, завдання перед владою – прийняти бездефіцитний бюджет на наступний рік, який би задовольняв потреби громади. І в цьому він покладається на представників промисловості, які увійшли у нову міську раду. Я хочу попросити конструктивного співпраці. У нас є представники промисловників і економістів в ісполкомі. Анатолий Дмитрович Шабала, представитель вагонного завода, он входит в состав исполнительного комитета Кременчугского городского совета. У нас есть представители в составе депутатского корпуса. Председатель бюджетной комиссии Александр Викторович Плескун сейчас работает над тем, чтобы этот бюджет был принят. Его хватка, я хочу вам сказать, многие горячие головы остудила, потому что иногда бывало такое – приходят и дай миллион. На что? Подумаем. Сейчас четкое бюджетирование, четкий расчет, четкое объяснение каждой статьи затрат. Я думаю, что сейчас процесс будет намного открытий и публичней, чем он был последние несколько месяцев. Все смогут видеть, как формируется бюджет, как создается, по сути, главный финансовый документ города и видеть, на что эти деньги тратятся. Это будет бюджет стабильности, которую нам необходимо сохранить. Сьогодні кременчуцькі правоохоронці провели традиційний щотижневий брифінг для місцевих представників засобів масової інформації. Начальник Національної поліції Кременчука Вадим Могила розповів журналістам про оперативне відпрацювання міста та представив нового керівника районного відділу поліції. Детальніше Дмитро Демиденко. Останні 10 днів кременчуцька поліція діяла у посиленому режимі. Відбувалося оперативно-профілактичне відпрацювання міста з метою стабілізації правопорядку та боротьби з вуличною злочинністю. І певних успіхів, за словами керівника кременчуцької поліції Вадима Могили, правоохоронці досягли. Під час відпрацювання у мікрорайоні Молодіжний поліцейські затримали двох зловмисників, які скоювали крадіжки кабелів Укртелекому. Затримали правопорушників на гарячому. Вилучили у них близько 15 кілограмів кольорового металу, який останні встигли виплавити із кабелів. Вдалося правоохоронцям затримати і крадія-рецидивіста, що промишляв крадіжками у Крюківському районі. Зокрема, його причетність перевіряється і до крадіжок із медичних закладів правобережної частини міста. Похищені речі він збивав в ломбарди, в інші різні міста з цілею отримання денежних средств. В настоящий момент йому також сообщено о підозрінні в завершенні даного преступлення, ізъято вещественне доказательство. Сьогодні ми виходимо з постановленнями, обращаємося в суд об ізбранні йому міри пресечення з содержанням під стражу в очередний раз. Я хочу заметити, що даний гражданин вже попадав в наше поле зрення і проходить по ряду уголовних діл. За допомогою оперативної інформації поліцейським також вдалося виявити та затримати кількох громадян, причетних до незаконного зберігання та розповсюдження наркотичних речовин. Нами була отримана і перевірена оперативна інформація, в ході реалізації якої нам був проведений санкціонований обіск по місту жительства 34-літнього жителя міста Кременчуга. В ході даного обіску у даного жителя було ізято порядка 26 пакетов с наркотическим веществом психотропного действия метамфетамином. В настоящий момент по данному факту начато уголовное производство по статье 307 Уголовного кодекса Украины «Розбите распространение наркотических средств». Продовжують поліцейські боротьбу з незаконним гральним бізнесом. Завдяки повідомленням громадян, перевірки проводяться у багатьох комп'ютерних клубах і салонах міста. Адже досить часто подібні заклади не мають дозвільних документів на ведення грального бізнесу. Как правило, они все замаскированы под национальные лотереи. У них есть определенные документы, которые мы изымаем, проверяем. Они там есть определенные лицензии, которые их лицензируют с города Киева. Естественно, они все в арендованных помещениях, там компьютеризированные залы. Скажем так, они тоже не стоят на месте, а развиваются, да, есть определенные моменты у них, они работают, естественно, где-то в сети интернет, там, обналичивают эти деньги, работают, скажем так, более виртуальным образом здесь уже. То есть все, подход уже тоже хитрый, поэтому в этом где-то и возникает сложность документирования более тщательного данного вида преступления.
Як повідомив новопризначений начальник Кременчуцького районного відділу поліції Микола Кульчицький, правоохоронцям вдалося затримати двох кременчужан, які скоювали крадіжки із сільських шкіл та клубів. Ще двох їхніх спільників розшукує поліція. Було завершено ряд краж ще й неділі. Три школи і два клуби в районі, там різні села. Вони виносили, в основному забирали речі з преподавательських і з кабінету директора школи. Ну, все, на якої там є комп'ютер, ну, всю техніку, яку можна було винести, щоб потім продати. Це ліце числа наркоманів, які, їх теж можна відносити к людям, які болеють. Тому вони кожен день в пошуках якогось заробітку. Ну, вони пішли в самі легкі міста, де можна роздобити і бесенько поживитися. Вогонь забрав ще одне людське життя. Вчора у пожежі у Піщаному загинула літня жінка. Ймовірна причина загорання – несправність пічного опалення. Вчора близько 14-ї години у селищі Піщане у житловому приватному будинку з пічним опаленням виникла пожежа. У вогні загинула 78-річна пенсіонерка. На місце події було направлено два відділення ДПРЧ-14 міста Кременчука. При проведенні розвідки всередині будинку було виявлено тіло жінки без ознак життя. Внаслідок пожежі вогнем знищено вікна, вхідні двері, домашні речі та меблі. Працівниками служби порятунку було врятовано частину будинку. Ймовірною причиною пожежі є несправність приладів пічного опалення. Збитки від пожежі на даний час встановлюються. Працівники служби порятунку наголошують, кількість пожеж в оселях збільшується з настанням зимового періоду. Ми вкотре закликаємо дотримуватись правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення. У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. У Кременчуці триває відкритий чемпіонат міста з баскетболу. Двобої відбуваються у дитячій юнацькій спортивній школі номер 2, а за чемпіонство ведуть боротьбу 6 команд. Цього року на майданчику ДЮСШ номер 2 за титул чемпіона Кременчука з баскетболу змагаються 6 колективів. І оскільки цей турнір має статус відкритого, то крім 4 кременчуцьких команд, у першості беруть участь і гості – спортсмени із сусідніх Світловодська та Комсомольська. Розпочнемо огляд матчів із другого туру. Петколеджу, попри вражаючу результативність свого лідера Олександра Плоского, який набрав 34 очка, не вдалося перемогти фаворитів змагань – Юність. Лише у третій чверті колежанам вдалося відсвяткувати перемогу 26-20. У підсумку ж 98-85 на користь Юності. У другому поєдинку туру «Нафтохім» з рахунком 84-63 переграв комсомольський Дніпро. Комсомольчанам не допоміг навіть Альберт Кравець, який накидав нафтовикам 37 очок. Наступний тур, що відбувся 5 грудня, сенсацій уболівальникам не подарував. Фаворити пар прогнозовано здобули перемоги. Котлогаз ДЮСШ з усиллями Сергія Кузьменка, Антона Михайленка та Влада Михайлика, які на трьох закинули 59 очок, здолали опір «Нафтохіма» 76-66. Юність 85-64 розгромила Світловодськ, а Петколедж у напруженому протистоянні переміг комсомольський Дніпро 77-71. Тож очолює турнірну таблицю «Юність» – 6 очок, на другому місці – «Нафтохім» з 4 очками. І замикає трійку лідерів «Котлогаз ДЮСШ». Теж 4 очка, але одна гра у запасі. Кілька слів про погоду наостанок. Завтра протягом дня синоптики прогнозують сонячну погоду. Вітер північно-західний – 24 метри на секунду. Температура повітря вночі від мінус 1 до мінус 3, в день від 0 до плюс 2. Це вся інформація на сьогодні. На все добре.